Альтернативу відпочинку у таборах дітям організовує Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Там кажуть, працювати з малечею влітку у формі розваг цікаво і самим. Це цикл заходів розпочався він ще з 1 червня. Ми їх проводимо на всіх спортивних майданчиках міста. Тобто для практично всіх дітей, бажаючих, які хочуть провести свої літні канікули весело і спортивно, доєднуються до нас на майданчики, і ми з ними працюємо. Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення має партнерів, які допомагають з організацією і подарунками. Спонсори, серед яких компанія «Колумбус», розповідають, такі акції підтримують охоче. Підтримка соціальних ініціатив – це один з принципів роботи нашої компанії, тому що проведення таких акцій творчих, наукових, спортивних змагань є дуже важливою в сьогоднішній день. Особливо, якщо це стосується дітей, адже діти – це наше майбутнє, для нас всіх є дуже важливим, чи буде наша нація рости фізично, морально, здоровою. Дітей, бажаючих взяти участь у спортивних змаганнях, чимало. І вони зізнаються, такий відпочинок їм до вподоби. Сьогодні цікаві конкурси, естафети, і це весело. Люблю спорт. Люблю віджиматись, підтягуватись. Мені сподобалось, я задоволена. Мені подобаються ці естафети. Минулого разу теж таке було. Роздають різні подарунки, насоси, якщо на роверах, камери, різні флешки. А вчора були естафети біля літака на Східному. Теж це були естафети, на подарунки роздавали зошити, арахіси різні, солодкі. Сьогодні ми теж робили естафети, м'ячі передавали, на клюшках вели м'ячі. Ми поділились на дві команди – тигри і леви. І команди грають, тут багато дітей, ми задоволені. І то команда тигрів і левів теж задоволена, я думаю. До речі, такі акції проводять в різних мікрорайонах Тернополя. Цього разу діти спортивно відпочивали на майданчику за адресою 15 квітня, 35.